У Слов'янську правоохоронці по гарячих слідах розкрили крадіжку. Четверо раніше судимих місцевих жителів намагалися викрасти з однієї з квартир побутову техніку та електроприлади. Проте були помічені свідомим сусідам володарки у селі, який і викликав правоохоронців. У Слов'янський відділ поліції зателефонував місцевий мешканець 82-го року народження та повідомив, що з квартири його сусідки, розташованої на першому поверсі, невідомі через вікно виносять речі. У лічені хвилини на місце події прибули співробітники поліції, охорони і оперативники, які на гарячому затримували чотирьох раніше судимих місцевих жителів. Найстаршому з них 50 років, а молодшому – 27. Встановлено, що один із затриманих – сусід потерпілої. Чоловік, розпиваючи спиртні напої зі своїми знайомими, запропонував їм викрасти майно з сусідської квартири і продати його. Для цього зловмисники розбили скло віконної рами, двоє з них проникли до оселі, інші двоє залишилися на вулиці, аби збирати і ховати речі, які подільники передавали їм через вікно. Проте завершити задумане їм завадив пильний сусід і співробітники поліції. Тож, замість омріяних грошей, фігуранти отримають строк тюремного ув'язнення. Фігуранти затримані у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Майно вилучено та повернуто власниці. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 3 статті 185 «Крадіжка, поєднана з проникненням у житло» Карного кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 6 років.